Історія бійця з позивним «Піаніст» варта кіносценарію. Він пройшов шлях від музичної школи у маленькому містечку на Західній Україні через фортепіано на Майдані до імпровізованих концертів для тих, хто взяв його в полон під Іловайськом. Історія про те, як музика врятувала життя бійця з батальйону «Донбас». Далі в сюжеті Тетяни Дячкової. Його позивний – піаніст. Сам про себе він жартує – останній стрілець-гранатометник, в якого залишився слух. В мирному житті 24-річний Ігор з містечка Кути був студентом юридичного факультету. Музика була лише його хобі. Та далі стався Майдан, Беркут і розфарбоване піаніно. До Майдану я взагалі на людях не грав. Це був дуже такий для мене важливий крок, іменно почати грати на людях. Я перший раз переживав, але попробував, так сподобалося. Стояв і грав, каже, аж до виборів президента. Далі хлопці з його сотні разом пішли до Нацгвардії. Обрали з побратимами батальйон «Донбас». Події розгорталися дуже швидко. Схід України, АТО, Іловайський котел. При виході з Іловайська потрапили в полон. Спочатку в Донецьку сиділи, а потім в Іловайськ настали. В Іловайську на трудові роботи піаніст дивним чином потрапив до музичної школи. Лагодив дах після обстрілів. Побачивши фортепіано, попросився пограти хоча б півгодини. Згодом уже реставрував інструменти і мав змогу грати досхочу. 10 штук по школі було, там багато класів. І був рояль також. Там, як град в дах вдарився, то кришка навіть так підлетіла. І цей, думали, що з ним вже кінець йому. Але нічого, ми відновили. Каже, у полоні навіть жартував. Дайте мені лише піаніно і триразове харчування. Грав класику, першими слухачами були конвоїри. А потім уже сепаратисти приходили слухати його спеціально. Але сам про те, як музика врятувала його у полоні, розказує неохоче. Ігор так би і міг залишитися невідомим солдатом з позивним «Піаніст», якби не проект «Музика воїнів». Щойно хлопці обміняли, у шпиталі його розшукав ініціатор проекту Олександр Ткачук і запросив знятися у музичному відео. Саме від Сашка стала відома майже кіношна історія піаніста, що грав сепаратиста. Музика дійсно тут в цьому випадку об'єднала непримиренних ворогів. В той час, поки він грав, вони плакали і потім, певно, аплодували. Як і на Майдані, на війні піаніст збирається стояти до перемоги. Чи змінить професію, потім ще не вирішив. Каже, музика для нього натхнення і ліки. А от грати для публіки навіть після всіх імпровізованих концертів, від шпиталю до полону, каже, так і не призвичаєвся. Тетяна Дячкова, Тимофій Кощій, Спецкор, 2+2.